За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні нараховується 1 300 000 людей, хворих на цукровий діабет. І щороку ця кількість зростає на 200-300 тисяч. Найпоширенішими є два типи діабету. Перший тип діабету супроводжується абсолютною відсутністю інсуліну у пацієнта. Відповідно, такий діабет швидко маніфестує, тобто проявляється, дає виражену клінічну симптоматику і вимагає замісної терапії, тобто інсулінотерапії пожиттєво. Пацієнти, які живуть із інсулінозалежним діабетом, повинні отримувати потрібний їм інсулін у аптеці за рецептом лікаря безоплатно або з невеликою доплатою. Але не завжди препарат доступний для хворих, хоча пілотний проект реімбурсації препаратів інсуліну стартував в Україні ще у 2017 році та передбачає 100% забезпечення. На Рівненщині пацієнтів із першим типом цукрового діабету 6200 осіб, з них 307 – діти віком до 18 років. Маємо забезпечення до кінця поточного року коштами, виділені з державного бюджету, субвенція з державного бюджету, які розподілені на жовтень, листопад та грудень, виключно забезпечуються препаратами інсуліну згідно державної програми, згідно реєстру пацієнтів, які надходять і централізовано узагальнюються на рівні Міністерства охорони здоров'я та Управління охорони здоров'я регіонального рівня. При цукровому діабеті другого типу інсуліну виробляється достатня кількість, але гормон виявляється практично непотрібним, тому що тканини організму втрачають до нього чутливість. Лікарі кажуть, що на одну виявлену людину із цим діагнозом є ще дві, які про нього і не підозрюють, тому радять дослухатись до свого організму. Найбільш частими ранніми проявами цукрового діабету є наступні симптоми: сухість в роті, спрага, почащений сечопуск. Може бути дискомфорт під час сечопуску, зниження ваги, навіть іноді стрімке зниження ваги при цукровому діабеті першого типу і надлишкова вага або ожиріння при діабеті другого типу. У групі ризику перебувають люди, які ведуть малорухливий спосіб життя, не дотримуються правил здорового харчування, мають надлишкову вагу, супутні хвороби серця або ж генетичну схильність. Також спостерігається різна вікова тенденція різних типів діабету. Для цукрового діабету першого типу більш вразливі молоді люди. Це, як правило, люди до 30-40 років. Оскільки це вже супроводжується абсолютною недостатністю інсуліну в організмі, тому дебютує захворювання в більш молодому віці. А вже цукровий діабет другого типу, це, як правило, набутий тип діабету, як правило, він виявляється після 40-45 років. Тож, аби уникнути діабету та допомогти своєму організму не захворіти, варто дотримуватись простих правил здорового способу життя та хоча б один раз на рік здавати кров на визначення рівня глюкози у плазмі. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.